переселенці, які жили в дитсадку Великого Глибочка, тепер мешкають у приміщенні колишньої лікарні. Тут для людей частково зробили ремонти. Виконувач обов'язків начальника відділу освіти Білецької громади Петро Бабій показує кухню. Каже, її обладнали, щоб люди змогли готувати їжу та мити посуд. Водовідведення, все працює. Два холодильники, ще чекаємо гуманітарну допомогу від волонтерів. Вони також нададуть нам певний вид техніки, яка необхідна внутрішнім переміщеним особам. Тут є електричні плити. Продукти ще частково забезпечуємо громада, жителі села Великого Глибочка. Ну і відповідно вже внутрішні переміщені особи, що ще необхідне, купляють за власні кошти. Встановили на кухні й водонагрівач. Приміщення, в якому живуть люди, двоповерхове. На першому поверсі облаштували душові кабіни та пральню. Тут частково також було облаштовано під душові кабіни і, відповідно, було водовідведення. Але дякуючи волонтерам, дякуючи представникам громади, дано певна техніка для того, щоб внутрішньо приміщені особи могли попрати свої речі. Закуплено, знову ж таки, бойлера. Для того, щоб можна було прийняти душ, щоб були мінімальні умови. Зараз у приміщенні лікарні живуть близько 50 людей, каже Петро Бабій. Спілкуватися з нами на камеру люди не захотіли. Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.